Primark, жіночі та чоловічі шкарпетки. Багато буде базових ось таких чорних. Вони всі будуть довгі. Це в нас все чоловіче, ось такі з принтами, ось з різними такими нашивками, з написами. Є спортивні, також чоловічі, дуже хорошої якості. Ось такі. Ось принтовані. Сірі, сині. Ось такі довгі з написами в полоску. Базові білі, базові чорні короткі. Жіночі білі. Ось такі довгі, короткі, чорні короткі. Ось такі. Також слідочки будуть в лоті. Тут в різних кольорах. Ось такі ще. Тут все в нас жіноче. Різні дитяча одна пара. Ось такі. Багато довгих, в основному всі довгі. Також капронові носки в різних кольорах.